Вітаю всіх, хто слухає нас на хвилі Радіо Київ 98 FM та дивиться наш ефір на нашому YouTube-каналі Київ FM. Це спецпроект «Київ. Голос депутати», в якому ми будемо підбивати своєрідні підсумки року. І будемо робити це із очільниками фракцій Київської міської ради. Отже, вітайте мого гостя сьогодні. Це Григорій Маленко, голова фракції «Голос» у Київській міській раді. Добрий вам день. Всім доброго дня. Григорію Сергійовичу, знаєте, перше запитання таке, можливо, не надто професійне для журналіста, але воно буде людське. Скажіть мені, будь ласка, за останній рік або за останніх 10 місяців, от що найбільше вас вразило і як людину, так, і як депутата, от і в професійному сприйнятті, і в особистому? А я вам, знаєте, як і по-людськи відповім. Ну, мабуть, те, що мене найбільше вразило, це те, що виявляється, що моменти найбільш кризові, найбільш ризикові, найбільш складні, ми об'єднуємося. Я пам'ятаю, що там 23 лютого, які були стосунки між різними діячами політичними, були опонентами, ще були різні відносини людські. Але 24 лютого, знаєте, як так хтось натиснув кнопку, і всі об'єдналися, бо всі дуже чітко зрозуміли, що ворогів тут нема. Ми всі разом. І ось це об'єднання, ну крім того, що це був дуже важливий елемент, і без нього ну, багато чого б не сталося позитивного, це був такий дуже такий момент єднання і великого сенсу. Тому для мене ось це об'єднання, і воно досі триває. Просто життя ж воно стоїть на місці, але ось в перші тижні, там, в кінець лютого, початок березня, ось те, як всі об'єдналися і почали бути єдиним організмом, можливо, це те, що мене сильно вразило, і це продовжується. Я, здається, читала, що ви, ну, ті слова, які ви зараз кажете, там, на адресу, умовно кажучи, киян, ви говорили і стосовно самої Київради, стосовно депутатського корпусу, що зараз ви от єдиний такий організм, який працює, ну, так зараз скажу трошки, може, пафосно, на благо киян. Ну, мені б хотілося, щоб ми навіть, коли про це кажемо, у нас не було цих додавань пафосно, бо і люди це відчували, щоб дійсно, що депутатський корпус, депутати, вони дійсно працюють на благо киян щодня. Я пам'ятаю, це перша сесія після повномасштабного вторгнення, перше засідання, це був початок березня, і ще в Бучі, в Стомолі ще були російські війська, і ми зібралися, був певний, зрозуміло, ризик, і тим не менше ми зібрали кворум, ми проголосували всі дуже необхідні на той момент часу рішення по обороні, по фінансуванню, от все, що військові підготували, те, що ми мали це зробити першочергово, ми все це зробили, був кворум, і це був такий, ну, дуже важливий момент. І тому, знаєте, кожен в ті часи, які були випробування для кожного з нас. І Київрада, як орган, в березні місяці там свій тест пройшов. І це дуже важливо. Я ще на секундочку, зараз ми будемо говорити там і про ті рішення, які ухвалювали на користь киян, і про нас як надійний тил, але я хочу повернутися на секундочку до ваших слів про об'єднання. Правда, ми вразили весь світ, там наші військові вразили весь світ своїм героїзмом, ми цивільні вразили там своїм вмінням об'єднатися в критичний момент. І я тут зрозуміла, що ну, психологи кажуть, що якщо людина довгий час там дуже така зосереджена, напружена, то їй десь треба виплескувати ці емоції. Ми робимо в соціальних мережах, тому що не знаю, як підібрати слово. От в простонароді це називається срачик за срачиком. Ось ми там виплескуємо емоції, а на діях ми за 10 хвилин можемо зібрати на Байрактар, знаєте, там чи будь-яку іншу благодійну допомогу. Знаєте, ви згадали про срачики у Фейсбуці. Я хочу всім нагадати, що я не пам'ятаю срачиків ні в березні, ні в квітні. Одна. Тому дійсно, як тільки криза або такий кризовий момент він минає, ми даємо собі волю. Але дуже важливо, що в ці потрібні моменти у нас, я не пам'ятаю взагалі жодних взагалі якихось дискусій. Всім зрозуміло, ось є ворог, ось ми, вони йдуть нас вбивати, ми маємо захищатися. Єдина там, правильна стратегія – це максимальне єднання, об'єднання навколо спільної мети – це А – вижити, Б – перемогти. Тому
Зараз вже, ну, можливо, дійсно, вже трошечки ми всі звикли, адаптувалися, вже почалася якась, ну, нове життя почалося зі своїми проблемами в поточних реаліях. І вже з'явилося, так, знову ж таки, ми ж не Росія, у нас демократія, свобода слова, думки – це цінність, яку не можна прибрати, ми за неї також воюємо. Тому те, що в нас є дискусії і срачики у Фейсбуці, це також це плюс, а не мінус, це нормально взагалі для будь-якого нормального, адекватного, демократичного суспільства. Ну, згодна. Згодна тут повністю, абсолютно з вами. Якщо ми говоримо про надійний тил, яким, я сподіваюся, так, хлопці і дівчата, які на фронті нас бачать, якщо говорити про рішення Київради, за, там, починаючи з лютого, то як вам здається, чи всі вони були спрямовані на те, щоб от тут створився цей надійний тил? Знаєте, я що після кожного засідання веду такий дайджест, як на мою думку, найважливіших рішень Київської міської ради на засіданні. І питань дуже багато. Я пам'ятаю, у нас було по 120 рішень, було 70. Ось вчора або там на минулому тижні були там 20 рішень. Вони всі дуже різні, вони всі потрібні. Нема рішень, які не потрібні. Просто на орган місцевого самоврядування, на Київську міську раду, покладено багато завдань. Те, що стосується безпеки міста, обороноздатності, в нас ніколи не було такої ситуації, щоб щось затягувалося, там занадто багато було дискусій. Такі рішення приймалися майже одноголосно, своєчасно, і тому все, що залежало від Київської міської ради, якраз в напрямку безпеки, оборони, захисту, воно летіло. Ну, це круто. Дивіться, зараз у нас там, на щастя, поблизу Києва, як це було в березні, не стоять російські війська. Ми їх вигнали, ми їх відігнали, але в нас є нові загрози. Це ракетні обстріли, які продовжуються, так, і ймовірність яких там надалі теж висока. Тому кожен з нас готує собі якісь плани А, Б, там відвести кудись дітей, там закупити якийсь собі ліхтар, павербанк, не знаю. Якщо ми говоримо про місто, ще якась частина людей не робить нічого, бо, ну, вона якось звикла, що хтось має подумати про неї, так? А хтось це, ну, типу, влада. Вона ж платить податки, ці люди платять податки, тому от вони дуже часто хочуть весь час отримувати. Але якщо ми говоримо про ті можливі загрози, які ще стоять, пов'язані з обстрілами, то можете назвати, наприклад, три останніх рішення, дії, зроблені депутатами, зроблені міською владою, які спрямовані на те, щоб ось цей період, от до цієї весни, ми цей період пройшли якомога комфортніше? І це, оскільки я голова фракції, готую перед кожним засіданням карту голосувань. Це я аналізую кожне питання, розумію його наслідки, причини, чому. І в мене в голові таке, знаєте, купа їх там, останні там 300, я кожен пробіг і вже пам'ятаю так основні заголовки по кожному. З найважливішого, останнє на зараз, ми розуміємо, що у росіян завдання номер один, Київ як було, так воно і залишилося. Дійсно, війська не стоять, на щастя, слава Богу, і дякуємо ЗСУ за це, під Києвом. Але вони хочуть що зробити? Нас заморозити, зробити, щоб в нас не було електроенергії, води. Вони обрали тактику чисто терористичну. Це вже, ну, не знаю, це ІГІЛ, Хізбала. Раніше ми так лякалися, такі назви, якісь терористи десь там. А виявилось, що тут ось поруч, ось всі ці Хезбола і таке інше в країні-агресорі Російської Федерації. І вони зараз роблять все, щоб припинити адекватну життєдіяльність в місті Києві. Тому, ну, мабуть, я не буду казати 1, 2, 3, 4, 5. Скажу, що було багато рішень якраз для того, щоб передбачити і зробити місто Київ незламним в розумінні того, що вони, так, вони досі будуть стріляти, запускати ракети, шахіди і таке інше. І ми маємо підготуватися. Ми маємо підготувати автономне живлення для котелень. Ми маємо підготувати живлення для там, пунктів
обігріву та незламності. Не дай Боже, якщо вони дійсно ще буде якась чергова атака і вони знеструмлять місто, що в нас був план Б. Тому ось по всім цим питанням ми приймали рішення і для підтримки ОСББ, що вони можуть отримати компенсацію, якщо вони купують генератор. І для підприємців зараз подібне рішення. Ми проголосували дуже багато бюджетних питань щодо того, щоб було вчасно було закуплено необхідну кількість палива для наших ТЕЦ і таке інше. Тому дуже багато таких господарських питань, які доходили до Київської міськради, і ми дуже швидко їх приймали для того, щоб готуватися. І у нас був горизонт планування, і місто продовжувало свою життєдіяльність при будь-якому сценарії. Дивіться, от знаєте, для мене там мені здається, що можна там без світла можна просидіти, навіть маючи електроплиту, як, наприклад, в мене. Тепло, ось що лякає, так? На жаль, наша система, ось ця теплозабезпечення, вона зав'язана на електроенергії. Тобто немає світла, немає і тепла. Ну, принаймні, у мене в квартирі так. Вимикається світло, вимикається тепло. Є якісь рішення цьому? Дивіться, буквально на минулому тижні мав розмову з профільним заступником по ЖКГ. Значить, в нас є 136, здається, котелень. Частина з них може живитися тільки з ТЕЦ і подібних джерел енергії. Частина може живитися за рахунок генераторів. І вже зараз там не без допомоги наших партнерів за кордону, в тому числі, наприклад, Тайвань нам надав $1 мільйон на купівлю генераторів. Ми якраз закупимо генератори безпосередньо для того, щоб забезпечити ці котельні або частину їх, для того, щоб в будь-якій ситуації в частині там будинків в місті Києві було тепло. Ну, це хороша ініціатива, це класно. На сьогодні пункти обігріву ще ось теж таке місце, де можна. Я не називаю це пунктами незламності. Скажу чесно, хоч офіційна назва їх така, такий по Україні це проект, але як на мене, пункт незламності це там і взагалі про незламність, це Бахмут, це Азовсталь. Ну а нам прийти погрітися чаю, попити і зарядити телефони. Ну я би не називала це незламності, але це моя особиста думка. Пункти обігріву. Інспектували, ходили, дивилися, що скажете, чи є це хорошою концепцією? Це точно є хорошою концепцією, в тому сенсі, що вони мають бути обладнані. І якщо така ситуація, що в нас буде блекаути або не буде тепла у людей вдома, не буде енергії, то їм кудись треба піти і зігрітися, зарядити телефон, не знаю, попити води або ще щось. Тобто якось вийти з цієї ситуації. Мають бути такі пункти. Особисто я проінспектував частину цих пунктів. Чесно кажучи, я впевнений, що і киянам, і українцям, і мені особисто, ну, я вибачаюсь, не дуже важливо, як вони називаються. Важливо, щоб там був генератор, важливо, щоб там була енергія, щоб там було тепло, щоб там можна було прийти і в безпеці. Це дуже важливо. Ми просто, крім того, що там мають бути всі ці сервіси умовні, там має бути ще й безпечно отримати ці сервіси і далі продовжувати життя. Тому як це називається, взагалі, мені здається, трохи надумана дискусія. Давайте не про це, а давайте по суті. Ну, дискусії немає, я висловила свою думку. Я просто я не про вашу думку, просто я знаю, що це, я чую ось дуже багато про це. Тобто ми дуже часто кажемо і говоримо про назви і про якісь великі сенси, при цьому якось вже на другий план виходить безпосередньо те, що відбувається на місці. Я інспектував ці пункти у Дарницькому районі міста, оскільки там це мій виборчий округ, я там живу. І 40 пунктів в Дарницькому районі, взагалі по місту на момент, коли я робив цю, не скажу, що інспектував, я не приходив з ручкою і там і дивився щось, да? Моя задача була зрозуміти, як це працює, чим я можу допомогти. У нас є комунікація адекватна з головою райдержадміністрації. І питання ж, також була інша дискусія, скільки їх має бути. Тут я також вважаю, що питання кількості йде після питання якості. Ми можемо зробити мільйон пунктів, але якщо вони неадекватно обладнані, то неважливо їх мільйон чи взагалі скільки. Да? Тому питання це, щоб вони працювали і були адекватними тим вимогам і тим викликам, які зараз є. В Дарницькому районі станом на тиждень тому
всі пункти незалежності, які я бачив, вони в адекватному стані і принаймні на сьогоднішній момент готові приймати людей у ситуації, якщо це буде потрібно. Ви згадали про Дарницю. Я хочу вас запитати про ваш фонд, про фонд, який ви очолюєте, фонд «Дарничани». Чим він займається? Ми заснували його в 2017 році, в 2017 році. І першочергова мета була допомагати слабозахищеним верствам населення, людям з інвалідністю і тим, кому конче потрібна допомога. І, на жаль, вони завжди не в першому пріоритеті. Але зараз нові виклики. І ось останнім часом у нас є такі два великих проекти. У нас дуже багато. Кожного дня приходить по 200-300 людей, ми щось допомагаємо в гуманітарному сенсі. Але два великих проекти – це проєкт «Україна – велика родина», де ми допомагаємо багатодітним сім'ям. То якщо у родини є троє або більше дітей, їм зараз точно конче потрібна допомога. Вони звертаються до нас. У нас є відносини з міжнародними партнерами, американськими фондами, які перераховують їм на рахунок $1000 після того, як вони заповнили анкету і їх перевірили, що це дійсно родина, що в них дійсно є три або більше дитини, і то вони проходять певну перевірку. А ми допомагаємо з цією ідентифікацією і просто і пересилаємо це нашим партнерам. Вони довіряють нам, розуміють, що ми в базу внесемо тільки тих людей, які дійсно потребують цієї допомоги, і багато хто дійсно отримує цю допомогу. Це перший великий блок по допомозі багатодітним родинам. А другий – це буквально 2 тижні тому ми підписали меморандум з Тайванем, Китайська Республіка Тайвань. Вони виділили $1 мільйон для закупівлі генераторів місту Києву. Ми зі свого боку пообіцяли, що ми цей мільйон витратимо на генератори, а місто Київ їх отримає і розподілить найбільш ефективним способом, в тому числі для тих котелень, про які говорив трошки 5 хвилин тому буквально. Тому це надважливий проєкт для того, щоб якраз питання не в пунктах незламності, а в незламності міста і киян. А як народилася оця співпраця з Тайванем? Це дуже цікава історія. Кіра Рудик, голова партії «Голос», літала в Тайбей на форум демократичних сил і фактично домовилися, розуміючи, що така буде ситуація, домовилися з місцевим можновладцем, що Києву потрібна допомога, і з'єднала фонд «Дарничани» з Міністерством закордонних справ Тайваню. Я зрозуміла. І щодо першого проєкту, про який ви сказали, про допомогу. Цю допомогу мають можливість отримати багатодітні родини, які зареєстровані тільки в Дарницькому районі? Чи можливо, ну, наприклад, чи можна на неї розраховувати родини багатодітні, які переїхали, наприклад, які переїхали з окупованих територій? Для американських наших партнерів, спонсорів, немає різниці. Це кияни, не кияни. Єдина умова, що це мають бути родини не на окупованих територіях, бо оскільки ми маємо розмову з Сполученими Штатами Америки, це принципове питання, що ці родини мають бути на території України, не окупованій, і вони дійсно зможуть ці кошти використати і адекватно їх прийняти, і не буде з цим проблем. Тому тут нема питань, що це кияни, дарничани. Це взагалі для українських родин, які зараз знаходяться на території України, не на окупованій частині. А є цифра, скільки родин отримали вже таку допомогу? Наскільки я знаю, станом на місяць тому, ми, ну, на жаль, не так часто комунікуємо з нашими американськими партнерами, Це тисячі родин. Тисячі родин. Дуже круто, слухайте. Тільки через наш фонд вже пройшло майже 1000 родин. Не всі з них отримали, тому що як тільки з'явилася інформація, що є дійсна така підтримка, у мене в WhatsApp я щодня бачу, просто мені пишуть особисто багато родин, фотографій, що вони потребують допомоги, і ми всіх спрямовуємо на цю форму і допомагаємо, наскільки це можливо. Можете зараз сказати, тому що мені хочеться, щоб і наші слухачі, і наші глядачі, які мають таку потребу, також, можливо, скористалися таким шансом. Куди, де почитати, де зареєструватися, куди звернутися? Фейсбук, сторінка фонду «Дарничани», особисті повідомлення. Пишіть, якщо ви багатодітна родина і ви потребуєте допомоги.
Супер, 5 хвилин у нас лишилося, а у мене до вас ще купа запитань, тому якось так будемо трішечки оперативніше і лаконічніше. Не можу не запитати у вас про бомбосховища, тому що, на жаль, мусимо констатувати, що за останніх 10 місяців не надто покращила ситуація із бомбосховищами. І от, наприклад, там під час нещодавнього одного з обстрілів, я собі сидячи зі своїми дітьми на 19-му поверсі, думаю, треба кудись іти, треба кудись іти, тому що гучно було у нас на Троєщині. І я зрозуміла, що ну там найближче бомбосховище, яке я точно знаю, воно далеко, до нього йти далеко. От чому не має таких позитивних, класних результатів в цьому питанні? По-перше, було б дуже складно і з усіх точок зору обладнати повноцінне бомбосховище в кожному будинку. На жаль, ми не готувалися. Не місто, не держава. Ми не готувалися, в нас нема цих ДБНів. Ми в цьому сенсі ми повністю були не готовими. Це просто треба попелом посипати, сказати, да, це так. А тепер, а що далі? Також до киян зараз звертаюся. Якщо у вас, в них така ситуація, як у вас немає близько. Якщо є, але воно недостатньо обладнане, якщо ускладнений прохід, якщо є ще якісь питання. В нас, на щастя, я зараз не буду жартувати, але в кожному районі це в середньому по 12 депутатів. Ви за когось голосували або не голосували, але вони є. В бюджеті наступного року закладені великі кошти якраз на ремонт і на обладнання цих укриттів і бомбосховищ. Тому, будь ласка, звертайтесь до своїх депутатів, знаходьте депутатів. Просто зараз якийсь такий час якраз згадати, що а нащо взагалі нам вибори? Чого ми ходимо або не ходимо? Побачити людей, які мають працювати в округах, районах. Ці депутати, вони теж би мали не чекати, коли звернуться мешканці, так? Самі виступати з ініціативи, подумати, а чи достатньо в моєму окрузі, а чи достатньо захищені мої виборці, а візьму, я і запропоную так само. І що стосується мого округу і мого депутата, то цієї роботи я не бачу, повірте, дуже стежу ретельно. Тоді виходьте в паблік, або пишіть депутатські звернення, пишіть на голів фракцій, ми будемо про це говорити. Я не впевнений, що прям всі депутати або нам нічого не роблять, або сидять. Це точно не так. Це точно не багато так. Багато хто що знаю, робить, що працює. Так. Те, що не завжди є інформація, це 100%, тому що Дарницький район – це Івано-Франківськ умовний. Да? Або ми велике місто. Я не кажу, що депутат – це людина, яка має бігати і крутити гайки по кожному бомбосховищу. Ні. Але депутат – це людина, яка наділена певне повноваження і може звертати увагу виконавчого органу влади, писати відповідні звернення, розуміти, яка ситуація. І коли йде бюджетний процес, закладати гроші на ті чи інші ремонти і підготування того чи іншого укриття чи бомбосховища. Ну, знаєте, все-таки депутат міської ради, це все-таки про, якщо не заасфальтовано, якщо лавочок не вистачає. Мені здається, що от ви кажете, що немає бігати, крутити гайки, ні, але от такі локальні проблеми, це якраз і є компетенція. 100%. Я б дуже хотів, щоб після перемоги, от як ми об'єдналися, в нас змінилася в суспільстві думка, і в тому числі з'явилося це розуміння, що насправді 90% всіх питань, які впливають на твоє життя в місті, це виключно місцеве самоврядування. Асфальт, ліфт, вивіз сміття, гірка, парк, сквер, ЖКГ – це не депутат Верховної Ради, це не президент, це місцеве самоврядування. Тому, знаєте, я кожного… Були б на ще районні ради, було б воно ще більше якось… Ми завжди це підтримували. Просто… З цим треба працювати, з цією громадською думкою, щоб було це розуміння, що і крім того, що має бути контроль, дійсний, адекватний громадський контроль за діяльністю. І це має бути така спільна робота, тому що тут немає винних або невинних. Тут ми всі разом живемо в цьому місті, і я впевнений, що всі хочуть жити в комфортних, безпечних умовах, щоб тут жили наші діти, і тут було чим дихати, як на чому їхати і таке інше. Згодна. Останнє, дуже коротко.
Цього року незвично у людей немає святкового настрою, і це зрозуміло. Але і психологи, і багато, ну там інша частина людей кажуть, що мусимо чомусь радіти, мусимо створювати, намагатися створити свято. Ви якої думки? Ви плануєте святкувати там Новий рік, Різдво, чи все-таки належите до тієї категорії людей, що не на часі? Я не планую святкувати. Може, якось формально ми дійсно, як це, відсвяткуємо, це не буде точно свято, в тому сенсі, що святкування, застілля і таке інше. Чесно кажучи, навіть зараз про це немає часу подумати, про якісь святкування, тому що просто великий перелік питань, які треба вирішувати. Зараз такі, ті ж самі генератори, ну, просто їх зараз така ситуація, що їх купити, час, це суперскладна задача. Тому я розумію, я б тут, знаєте, ми дуже всі різні. У нас у всіх різний больовий поріг. Ми всі дуже різні з точки зору емоціонального стану і емоційних гойдалок. Тому я не вважаю, що тут має бути якась типу, така одна концепція. Так, всі святкуємо, ну всі побілися, або всі не святкуємо. Тут я вважаю, що кожен для себе вирішить, наскільки йому це потрібно. І якщо в нього є така можливість, хай люди святкують, я не бачу в цьому проблеми. Ну да, і тим більше нам завжди гріє душу те, що ми всі готуємося до найбільшого свята, до свята нашої перемоги. 100%. Обов'язково відсвяткуємо у 2023 році. Дякую вам. На жаль, мало нам часу, бо багато ще запитань мала, але Григорій Маленко, голова фракції «Голос» у Київській міській раді, був гостем спецпроекту «Київ. Голос. Депутати». Я дякую всім за увагу і почуємось. Як вам? Нормально? Піонів збірних.